Шановні пані та панове, страхітливі повідомлення ЗМІ про Ебола не зупиняються. У Нігерії лікарі та медичний персонал через паніку перед зараженням Ебола втекли з лікарні. У зв'язку з цим повідомленням ЗМІ ми продовжуємо висвітлення теми про вірус Ебола. Ми вітаємо вас на нашому медійному коментарі. Ебола, чи буде оголошена всесвітня епідемія? Спочатку ми коротко нагадаємо про свинячий грип і про наступні обставини, які відкрилися. Щоб оголосити свинячий грип у травні 2009 року пандемії, ВООЗ змінила своє визначення поняття «пандемія шостого рівня». Такий критерій пандемії, як високий рівень смертності, був у той час безцеремонно видалений. Також цікаво, що американський виробник фармацевтичної продукції Baxter запатентував вакцину проти вірусу свинячого грипу H1N1 уже за рік до першого випадку зараження цим вірусом. Нинішній спосіб дій всесвітніх органів охорони здоров'я при передбачуванні епідемії лихоманки Ебола і при свинячому грипі практично ідентичні. За день до того, як ВООЗ проголосила фазу пандемії для лихоманки Ебола, Центри по контролю і профілактиці захворювань США, згідно з дослідженнями відомого експерта з вакцинації Ханса Тользіна, змінили визначення лихоманки Ебола. Це значить, що при позитивному тесті на Ебола малярія та інші захворювання теж повинні вважатися можливою причиною захворювання. І ще, як ми вже повідомляли у нашій передачі від 16 серпня 2014 року, США вже протягом деякого часу володіють патентом на штам вірусу Ебола і забезпечили собі ексклюзивні права на виготовлення вакцини проти лихоманки Ебола. Що тепер означає? Практично зміна визначення лихоманки Ебола для Африки і всього світу. У медицині загалом захворювання спочатку описується у формі симптомів. Для Ебола це температура, болі в кінцівках і понос. Але це медичний факт, що, наприклад, ті, що захворіли малярією, або захворіли від пиття забрудненої води, або від вживання зіпсованих продуктів, а також отруєні пестицидами чи щепленнями, можуть мати точно такі ж симптоми, які приписуються захворюванню Ебола. На підставі змін, проведених Центром по контролю і профілактиці захворювань, тепер достатньо позитивного тесту лабораторії на Ебола, щоб визначити пацієнтів як захворілих виключно лихоманкою Ебола і лікувати їх медикаментами, призначеними тільки проти цього вірусу. Через визначення вірусу Ебола неспецифічним шляхом додається ще й небезпека, що цілком здорові люди можуть отримати позитивний тест на Ебола. Шановні пані та панове, якщо нове визначення вірусу Ебола Центром по контролю і профілактиці захворювань буде впроваджено, то в найближчому майбутньому цифра захворілих Ебола може різко підскочити. Не тільки в Західній Африці, але й по всьому світі, тільки на підставі гаданого позитивного лабораторного тесту. Варто поспостерігати за розвитком удаваної епідемії і поставити під питання повідомлення офіційних ЗМІ. Доброго вам вечора!